У Лиманському районі відбулося засідання комісії з благоустрою населених пунктів. Перед засіданням члени комісії відвідали кожен населений пункт району і вибрали найкраще. Комісія звертала увагу на стан під'їзних доріг, чистоту узбіжжя, наявність дорожніх знаків. Після цього оцінювали загальний стан вулиць, стадіонів, установ культури, звернули увагу і на організацію вивезення сміття, стан звалищ, кладовищ і пам'яток історико-культурної спадщини. Після перевірки керівники робочих груп Геннадій Тефтул Іван Ос. Соскала і Ігор Чернецький представили комісії свої оцінки і висновки. Потім члени комісії одноголосно визнали переможцем першого етапу конкурсу Доброславську селищну раду. Серед сільських рад найкращими стали Первомайська, Сербська, Шомполівська і Олександрівська.